Олег Пельнебок. Доброго вечора, шановне товариство. Насправді, в сучасній українській політиці, історії, було дві революції. Я, власне, хочу опанувати представнику партії регіонів. Це був період 89-91 року, її так називають національно-визвольна революція, коли люди вийшли на вулиці для того, щоб позбавити себе проживання в радянській тоталітарній імперії. А друга революція була помаранчевою. І, власне, чому її варто і її треба називати революцією? Тому що народ був ображений на те, що людей вже зневажають, проти людей фальсифікують, людей ні за що не тримають, і люди виходили на вулиці. Це був певний порив громади, і мета була змінити систему влади. Інша справа, що перша революція національно-визвольна, вона була не завершена, бо в Україні, на відміну від країн Східної Європи, не відбулася люстрація. А друга революція помаранчева, вона виявилася зрадженою, тому що правильні гасла, які декларувалися під час тої революції, пізніше виявилися мильною бульбашкою. І лідери тої революції, на превеликий жаль, повели не туди. Бандити не сіли в тюрми, а ми всі до хрипоти голосу кричали бандитам тюрми. На жаль, так сталося. Вони не сіли в тюрми, вони прийшли потім до влади і самі почали садити тих, хто мав би їх посадити. І, власне, дійсно, ситуація в суспільстві, особливо сьогодні, нагадує революційну ситуацію. Хоча ще до тої революційної ситуації треба трошки дойти. Чому революційну ситуацію? Народ говорить про погану владу вже на вулицях, на кухнях. Але народ ще не готовий залишити свою сім'ю, народ ще не готовий залишити свою роботу і вийти на вулиці, захищати свої права. Але якщо ця влада буде так діяти, а вона так діє, і вона пришвидшує нову революцію, тими спецпідрозділами, тими парканами. До речі, пригадуєте, ми вперше побачили за час історії України 24 серпня на вулицях Києва водомети. Такого не було ніколи. Я ще з часів студентського голодування в радянські часи того не пам'ятаю. Водомети, які би мали розганяти демонстрації. Отже, ця влада, бандитська влада, вона пришвидшує революцію. Плюс соціально-економічна ситуація, їхні помилки, вони пришвидшують нову третю революцію, яку, я сподіваюся, буде проведено в Україні, яка буде носити характер революції справедливості, боротьби за соціальну і національну справедливість. І я переконаний, що ця революція буде переможною. І ця влада своїми абсолютно глупими діями, зберігаючи себе, зневажаючи людей, принижуючи всіх нас, українців, як в соціальному, так і в національному плані, вона просто її пришвидшує. Але це буде скоро час прийде розплати. Час розплати настане. Так, час розплати настане. Дійте, Ярослав Сухий, це вам майже февраль 17-го. Десь так. Тут є одна... ще не жовтень, ще не листопад, але вже лютий. Одну коротеньку ремарку. У нас тут колишні депутати є і нинішні депутати є. Ну, не можна людей вводити постійно в оману. Мене болить за оцей 9127 законопроект чорнобильський, афганський. Ну, скажіть, будь ласка, чи хіба ми, коли закон з вами приймали про соціальний захист чорнобильців і афганців, ми щось погано зробили? Є претензії до Верховної Ради України щодо змісту цих законопроектів? Немає. Вони не виконують. Стоп, почекайте. Вони не виконують. Та що значить ваша? А ваша яка? Ні, польська? Ви представники партії регіонів. Та я в парламенті. Людей. О, дивіться, що вони кажуть. Я в парламенті, партія регіонів, до мене немає ніяких претензій. Деякі. Те, що в уряді партія регіонів, це ніби інше. Ми ж про це. Ви маєте винесете спільну відповідальність, що в уряді перед громадою, що в уряді, перед народом, що в уряді, що в парламенті, що президент, це є ваші представники, ви маєте нести відповідальність. Мої? І то, що ваш Азару Тегібко ухвалює, пишуть подібні закони, які пропонують вам, які ви потім ухвалюєте, а ваш президент потім їх підписує, ви всі несете відповідальність за це. Суд своє рішення, маєте законодавство. Я влада насилала на війну, а тепер не сплачують їм пенсії. Ось двічі зразу. Безумовно, не партія регіонів, влада. Я хочу... Радянський Союз, правильно. Перший раз зраджу. А другий раз не платити пенсії. 130-та постанова Тимошенко, яка обмежила виплати чорнобильцям в 2008 році, відрізняється від постанови номер 745 Азарова. А що там вияснити? Тільки ти, що зараз чорнобильці не мають цих пенсій. 2008, ні в одному році, з 2000 року, ні в одному році повністю не оплачувалися соціальні виплати. Та проблема не тільки в... Зможете записати і перевірити. Хай кожний вийде.
І тоді можна відновлювати якимось чином довіру. А якщо страшно, а якщо десь там були якісь такі гріхи, то люди не повірять і правильно зроблять. Спасибо. Пане Ярославе, спасибо. Підтвердіть, будь ласка, або спростуйте те, що говорив Анатолій Гриценко, що партія регіонів на ці вибори по мажоритарних округах буде висувати так званих не тільки своїх, а й незалежних кандидатів, які будуть роздавати направо-наліво гречку і цукор, в школу комп'ютер, чи та, а в дитячий садок телевізор, а потім, прийшовши в парламент, люди будуть думати, що вони обирають незалежних нібито, а прийшовши в парламент, вони зроблять одне те, що вам потрібно. А от я чомусь думаю, що вам потрібно. Вам від них буде потрібно одне голосування. Питання сформулюйте. Сформулюю. Чи це правда, що правда? Ви формуєте, власне, отаку технологію захоплення мажоритарних округів для того, щоб потім ті так звані незалежні кандидати проголосували перед зміну Конституції України. Те, що вам потрібно. Для чого вам треба міняти Конституцію України? Щоб навіки вічні там зафіксувати узаконення вашої влади. Я змінити скажу, форму правління держави, отакий ваш план. Олег Ярославович, правда це чи ні? Ви знаєте, я завжди відкритий і для вас, для всіх, прошу? І для журналістів. Ну, маю сказати. Я на такому високому рівні, на національному першому телеканалі, пльотки не коментую. Ви тобто собі залишіть при собі. Це ваша видумка отого з пальця висмоктана. А якщо це так буде? А якщо буде так, що у Львівській області піде саме висуванець? І потім вступить в вашу політичну силу. У Львівській області буде все зрозуміло. Якщо буде йти самовисування... А в Івано-Франківській? І в Івано-Франківській. І всі будуть знати, хто є, звідки він є. Чи він підтримується партією регіонів і владою, таємно підтримується. Маніпулюється думка людей. Потім фальсифікуються вибори. Оце треба зупинити. Ці страшилки лишіть при собі. Переспіть з ними, рано станете живий-здоровий. Все буде нормально.